У Мінської області оновляють популяцію високородних оленів. Штогод у Любинському районі випускають у дикую природу звиш півсотні живелин. А до цього вони проходять адаптацію у лісній господарці. У великому вольєрі його площа амаль 20 гектарів, є кілька водойомів і кормушок, каб олені чували себе максимально комфортно. В первые два месяца, как мы выпустим их в дикую породу, мы периодически наблюдаем за ними. Они больше ведут ночной образ жизни. Выезжаем в рейдовое мероприятие. Самое главное для оленя, чтобы они в вольеры адаптировались. Тем часом у соседнем Слуцком районе дрожает популяцию ланев. Эти живелы зникли с территории Минской области в 18-м стагодзе. Зараз под Слуцком живут 20 ланев, а вось, каб выпустить их у дикую природу, необходимо удвоя больше.